значит, давайте, значит, такий огляд невеликий, значит, огляд алгоритмів. Алгоритмів розв'язання поставленої задачі. Ну, давайте почнемо з першого варіанту постановки задачі, коли функція задана вектором значення. Тобто можна зберігати усі значення функції у пам'яті, можна, значить, перетворення здійснювати над вектором значень функції в цілому. Так? І треба, значить, побудувати, ну, цю множину, для будь-якого додатного епсу. Ну, значить, епсу з інтервалою ряду. Які алгоритми вам вже відомі для цього? Які алгоритми заздалегідь можна застосувати для розв'язання такої задачі, якщо F задано вектором значення? Швидкого перетворення Адама. Да? Алгоритм швидкого перетворення Адама. Що дозволяє цей алгоритм? Він дозволяє обчислити коефіцієнти Олмше-Адамара функції. Обчислює усі значення F шапочки альфа, що визначаються ось таким чином. Нормально. Вважалося, що нема більш швидкого детермінованого алгоритму.
не було взагалі відомо. Так? Ну, дивіться, яка є, ну, яка є, так би мовити, проблема. Так? Значить, алгоритм Тамара Шатку, він будує взагалі усі афінні функції. Так? І, значить, за такий час усі дозволяє обчислювати відстань від будь-якої функції лінійної до заданої за такий час. А нам треба лише такі знайти ці лінійності, які достатньо близькими є на заданому рівні епсилон. Тобто трудомісткість не залежить від епсилон. Трудомісткість алгоритму шутко-прокурального не залежить від параметру епсилон. Епсилон великим, епсилон є малим, да, алгоритм все одно буде будувати все-все-все, і там все до всього. Потім, можна заходити в те, що нам потрібно. Чи не можна більш швидкий алгоритм знайти, та трудомісткість якого буде. Залежить явно від епсилона, який буде не гірший за алгоритм Тамаса. І такий був запропонований. Да? І його остання версія фактично дуже нещодавно з'явилася. Це алгоритм, так званий ДКТ. Друга, Тобочанський. Тобочанський. Тарабія. 2007 рік в журналі «Проблеми передачі інформації» опубліковано по збору, де був запропонований алгоритм розв'язання нашої задачі, побудовано вже епсилон від F. Який для певних епсилон важить для усіх, для постійних завдань, для постійних значень епсилон, таких, що не залежать від n. Епсилон може теж від n залежати. Да? Але значить, який має трудомісткість, дві кову, два в степені n, домножити на мінімум логарифм квадрат епсилон мінус другий, n квадрат. Двійкова складність. Тобто, якщо, наприклад, епсилон є константою, як часто буває, то цей логарифм квадрату при достатньо великих n буде менше. Менше, ніж n квадрат. А складність БПАД, нагадую, залишить 2 в степені n на n квадрат двійкового разу. Ми звикли до того, що складність алгоритму БПАД є n на 2 в степені n. Кажуть, використовую саме таку оцінку. Але слід мати на увазі, що це операції над числами цілими, розмір яких не перевищує n. Тобто в процесі застосування алгоритму Адама до вектора значення кулевої функції, що відбувається з розміром чисел, вони зростають, вони збільшуються. Да? Якщо враховувати цей ефект збільшення розміру чисел в процесі обчислення, то виявиться, що двійкова складність буде ось така. Да? Ця оцінка потрібна для того, щоб порівняти складності двох алгоритмів. Алгоритм ДКТ збудований саме таким чином, що його двійкову складність доцільно порівнювати з двійковою складністю алгоритму швидкого перетвореного Тамара. Взагалі, якщо ви порівнюєте будь-які два алгоритми за трудомісткістю, треба брати ту ж саму міру трудомісткості. Зрозуміло. Тобто є такий алгоритм. ДКТ, який будує саме множину. Він будує точно множину епсилон від Е. Не менш, ні більше. Тобто нічого зайвого він не будує. Жодних інших факторів альфа.
які потім ще перевіряти треба на умову приноси. Грубо, то запишуся. От дивися, тургомісності обох алгоритмів, да, залежить від n експоненційності. Два в степені від числа змінних, да, функції. Складність обох алгоритмів залежить експоненційно. І для того, щоб, в принципі, зменшити складність, да, ну, бажано відмовитися від умови детермінованості. Вийде залежить детермінованих. І значить, розглядати ймовірності, які будують цю дружину, да, не значить, напевно, да, а з певною ймовірністю. Тобто, які будують таку дружину, да, яка може не співпадати, в принципі, з шуканою епсилоном від F, але буде співпадати з високою ймовірністю, ну, відносно, як числюється, відносно такого гляду, що використовується в процесі застосування алгоритму. Це добре відомо. З інших там прикладів. От алгоритми там перевірки простоти чисел, да, які є швидкими. Ймовірності. Да, усі відомі алгоритми, які вивчали, да, полягають в тому, що з певною ймовірністю можна гарантувати, що число, значить, буде простим чи непростим, да? І можна управляти, керувати цією ймовірністю, роблячи її, ну, як завгодно, там, високою, даною ймовірністю успіху, можна керувати, але не можна її, значить, зробити її такою, що до її одиниці. Тобто будь-яка спроба, да, зробити з швидкого полінеміального ймовірностного детермінованого, призводить до того, що алгоритм пересне буде полінеміальним і стає експоненційним, якщо це алгоритм розв'язання, ну, принаймні там якусь МП-повну задачу. Ну так ось, значить, Гутрех ідею, працюючи не над проблемами криптоаналізу чи теорії вихідування, а над загальнотеоретичними питаннями, криптоаналітичними. Запропонували алгоритм, значення якого суттєво перевищує сьогодні, та ту основну мету, для якої він, як завжди, це буває з видатним результатом. Та значення результату перевищує і виходить за межі цієї мети, для якої він був зроблений. Тисяча незалежних 1980 році Андрей запропонували алгоритм зі складністю, алгоритм, який для функції F. Заданою за допомогою оракула. Thank you.
Значит, функция альфа должна быть умножена с другим числом. Давай начнем, что это не происходит. За угол эти сквыли, n, эпсилон минус четвертой степени на логарифм дельта минус первой степени операции над n разрядами силовым числом. Значит, давайте, як формулюється результат Койтрайка та Левіна, якою б вона була булова функція ФТН зміни та числа епсилон дельта, можна побудувати ось з такою складністю випадковий список обмеженого обсягу на вищі, ніж епсилон другої степені, який володіє такою властивістю. Кожен окремий шуканий вектор альф, що визначає потрібний нам стат-аналог, він належить до цього списку з високою ймовірністю. Тут мається на увазі, що не усі вони цілком, не ця множина міститься у списку, як множина, а кожен окремий елемент лише міститься у шуканому списку. Проте неважко побачити, що скільки залежність від дельта мінус першої степені є логарифмічно, а обсяг списку залежить, не перевищує епсилон мінус другий, можна зробити так, тобто потужність усієї множини, вона сама є на вищій, ніж епсилон мінус другої степені. Зменшивши дельта до величини дельта домножити на епсилон квадрат, можна добитися того, щоб уся множина епсилон на дельта містилася в цьому випадковому списку з високою ймовірністю. Тобто перейти від умови локальної, кожен окремий елемент входить до побудованого списку з високою ймовірністю. До глобальної умови можна змінюючи, так би мовити, суттєво характер росту турбомісткості від параметрів. Що таке осквилення? Осквилення означає з точністю до логарифмічних співмножників. Тобто тут ще треба написати було, можна написати, якщо більш докладно дослідити турбомісткість логарифму, функції, які логарифмічно від n та епсилон мінус другої степені називають, або епсилон мінус першої степені. Оцей символ, що означає оголити? З точністю до констант. А якщо ви бажаєте більш грубо, але більш простий вираз отримати, більш грубо, як функцію від параметрів. З точністю до логарифму, можна. От з точністю до логарифму це такий символ. Тобто тут є деякі логарифмічні співмножники ще, від n та епсилон мінус першої степені. Вони там, ускладнюють вираз для запам'ятання. Дивіться, список, що готується, він є випадково. Тобто він взагалі-то може і не містити якийсь там вектор шуму. Але ймовірність цієї події є малою. І може бути зроблена як завгодно малою шляхом зменшення. Далі, цей список може містити зайві функції, які не належать цій множині. Може містити функції, які не належать шуканій. Але їх можна відбракувати. Як саме ми чуть далі подивимося. Давай, якщо у вас є функція афінна, будь-яка, ви достатньо швидко можете за допомогою ймовірнісного алгоритму з'ясувати, на якій відстані вона знаходиться від функції f, що зараз допомогло прийняти ці
те чи інше рішення, можна ефірної функції, та, на якій відстані, на маленькій чи на великій. Та, у певних межах можна за полінеміальний час відповідати. Ну от ця ефірна четвертій степені, вона декілька дратує, тому що, ну, велика степень. Тому, значить, там низка авторів, починаючи з роботи, 1993 року Ленін опублікував Шилдру окремо. Ленін, значить, в 1999 році з'явилася робота Шаучі, да? І в 2012 році і теж, значить, там Думар Кабачанський та Рен'є і ще один співавтор. Значить, покращення оригінального алгоритму Гонтарейка і Лойбера у цих роботах і деяких інших теж. Да? Були зроблені, як наслідок, да, на сьогодні є оцінка F-2 степені. Якщо взагалі точно, да, якщо точно-точно казати, да, то ці логарифмічні співмножники, це теж можна їх описати. Це складність в операціях над N розрядною цілою числою. Це алгоритм. Ну, Гультрайха Левіна він називається вдосконаленим. А роботу Чоучі – вдосконалений алгоритм Левіна. У Левіна ще не було в роботі 1993 року, та ще не було такої оцінки, яка з'явилася пізніше. Ну, тобто, на сьогоднішній день, наскільки можна про це бачити з доступних джерел, да, найкращий варіант для розв'язання задач, знаходження, значить, списку високоймовірних лінійних наближень полінейних функцій, це застосувати або досконалий алгоритм Левіна, типу Шаус, да, або алгоритм типу ДКТ. Складність обох має той самий порядок. Той самий порядок. Ну, от алгоритм Чаучі, його ми навіть реалізовували. Він застосовується і дуже корисний був, да, при дослідженні кореляційних властивостей блокових шифрів. Ну, точніше, при побудові лінійних атак на блокові шифри. Чи блоковий шифр є, да? Кожен біт окремий вихідного блоку, да, є половою функцією. Якщо ми можемо побудувати список лінійних наближень до такої функції, швидко, ми можемо проводити атаки. Да? Були такі роботи, де подібні ідеї використовувалися. Так? І от алгоритм
Шауті зі співавторами. Для реалізації виявився дуже зручним. Дуже зручним. Ну, кількість невідомих, наскільки я пам'ятаю, 64 невідомих. Проте ЕПСО, оце значення ЕПСО, не можна вибирати на практиці було достатньо малим, тому що навіть ЕПСО воно з другої степені, та зростає достатньо швидко, якщо тільки ЕПСО розміщується дуже швидко. Ну, тим не менш, значить, майте на увазі, так? Про те, що там, задача побудови високоймовірних лінійних наближень може бути розв'язана з полінаміальним літанням часу. Полінаміальним літанням часу за допомогою ось таких відповідних технологій. Ну, от це такий огляд, так? Історичний, фактичний. Значить, ну, самі алгоритми достатньо складні. От цікаво, це може подивитися ці роботи в інтернеті.